Під Новий рік із паводком. Саме у результаті інтенсивних дощів на Закарпатті нахлинула справжня біда. Адже підтоплені численні дворогосподарства, вода із річок, із місцевих водойм вилилася навіть на дороги. На Хущині більш-менш стабільно, найкритичніша ситуація була у суботу. Найбільше дворогосподарств підтоплено саме в Горінчеві. Там сотні дворів були у воді. Щодо сільськогосподарських угідь, то найбільше в Хуському районі підтопило Сокирницю та Стеблівку. Тут близько 300 гектарів опинилися у воді. Підтоплення на Хущині також сягають чималих розмірів. До прикладу, в Ізі вода накрила із півсотні гектарів сільськогосподарських угідь, у Данилові – 30 гектарів і у Вишківському Модіровщі – 40. Щодо дворогосподарств, які плавали цими вихідними, то ситуація наступна. Хуже ситуація була в Горінчеві, Ізі, Кошельові. Липецька поляна, дорога переливала між Липчою і Горінчевом, між Липчою і Липецькою поляною. Значить, в Данилові теж така, скажімо так, раніше такого не було. Якщо більш докладніше, то у Данилові 30 дворів залило водою, у Кошелеві підтоплені садибні ділянки на вулицях Воз'єднання, Мічуріна та Молодіжна, у Горінчеві підтоплені вулиці та присадибні ділянки на них. А це близько сотні дворогосподарств на Горького, Незалежності, Гагаріна. Щодо Ізи, то тут спіткало лихо близько 150 жителів на шістьох вулицях. В місті Хуст ситуація більш-менш стабільна, бувало хуже. Підтоплювалася вулиця Чайковського, підтоплювалася Гагаріна, ще деякі вулиці, Визволення, ну, іменно підтоплювалися двори. Вулиці переливало так. Піднявся Хустець, ну, а так ситуація більш-менш стабільна. Фактично усі місцеві водойми вийшли із своїх берегів та розлилися на прилеглій території. Піковою ситуацією була у суботу, 16 грудня. У неділю, 17 числа, вода пішла на спад. Річкові води повернулися у своє русло, чого не скажеш про ґрунтові. Вчора не було смислу відкачувати воду, тому що рівень тримався. Воду відкачували, вона постійно прибувала. Фізика, тобто рівень тримається, ґрунтові води більше біду робили. Земля насичена водою. Власне, для проведення аварійно-рятувальних та протипаводкових робіт на Єршавщині залучили і хуських рятувальників. Те, що коїлося там, словами не передати. На межі Іршавського та Виноградівського районів картина також була невтішна. Наразі наслідки стихії ліквідовують, а разом із тим підраховують збитки.